Кожна п'ята жінка в Україні потерпала від насильства. Таку статистику оприлюднили в Мінсоцполітики. Отримати допомогу такі жінки можуть у Чернівецькому кризовому центрі «Місто добра». Там нині перебувають близько сотні постраждалих. Днями для них організували День жіночого здоров'я. Про важливість медичних оглядів розкаже Ольга Лучик. Ольга до кризового центру потрапила торік. Жінка з Черкащини. Проте через жорстокі дії чоловіка вимушена була залишити дім. Із двома дітьми втекла до Чернівців. Закрита, налякана була, без мобільного зв'язку. Обмежував мене у всьому. Постійно жила в страху. Боялася сама щось зробити, десь вийти, тому що він, ну, в мене навіть було таке, що його друзі стояли під будинком, коли його немає, щоб я ніде не вийшла. Ольга пригадує, від чоловіка тікала 6 разів та поверталася з надією, що він зміниться. Після чергової сварки, дочекавшись вдалого моменту, зібрала речі і вже не оглядалася. Розпочала життя з нуля і ні секунди про це не шкодувала. Як сказати, не знайшла себе, а повернула себе. Я почала відчувати себе, чого я хочу, чого я не хочу. Стала сміливішою, уйшов весь страх, тривога. Тому що страх, він блокує людину, не можна рухатись далі. А тут я стала такою відкритою, сміливою. У місті добра майже 100 мешканок. Їм усім необхідна медична та психологічна допомога. Є мами та дівчатка, які потерпіли від сексуального насилля. І часто ці хвороби, і це все пережити, воно накоплюється. І іноді навіть важко звернутися, зробити цей крок, аби подбати про своє здоров'я. Але кожній дитині треба здорова і усміхнена мама. Тут мають працювати фахівці найвищого класу, лікарі, акушери-гінекологи, такі, які знають підходи до такої категорії жінок. Наші лікарі Чернівецького обласного перинатального центру, проходили ряд тренінгів для того, щоб спілкуватися і працювати з жінками, які потерпіли від гендерного насильства, від сексуального насильства, від домашнього насилля. Лікарі вже обстежили тут півсотні жінок. Переконані, вчасна медична допомога дозволяє виявити проблеми, що загрожують жіночому здоров'ю, запобігти можливим ускладненням, а подекуди і врятувати життя. Найбільш частими проблемами, з якими стикаємося, це запальні захворювання жіночих органів. Нас дуже цікавить, це онкопрофогляди і проблеми з шийкою матки, з патологією шийки матки. На жаль, наша область знаходиться не в кращих показниках зараз, особливо в цей час, по запущеним, занедбаним формам раку, тому ми хочемо попередити будь-які проблеми в цьому напрямку. У черзі Ірина. У кризовому центрі вона лише 2 місяці. У лікарів не обстежувалася давно, тож нині трохи хвилюється. Прибігла на обстеження провіритись. Лікарі констатують, часто жіноче здоров'я руйнують стреси. Ріст доброякісних утворень, такі як міоми, ендометріози, інші дисгормональні розлади, які часто створюють великі проблеми жінкам, впливають на якість їхнього життя. Лікарі підтримуватимуть жінок і надалі. Такі огляди тепер проводитимуть періодично. Ольга після візиту до фахівців видихає. У неї всі страхи позаду. Бог посилає правильних людей, які вам допоможуть. З Чернівців Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».